Доброго дня, шановні колеги. Ще раз прізвищами Рибалка. Я керівник Комітету з питань фінансової банківської діяльності. Користуючись нагодою, хотів би ще раз звернути увагу на дуже важливі проблеми. Це проблема валютних позичальників, які зараз знаходяться під стінами цієї будівлі. Ми всі знаємо, що в країні зараз економічна криза, знаємо, що відбувається з банками, і знаємо, що є люди, які хочуть платити, вони платили багато років, але сьогодні вже не можуть цього робити. Це і знецінення їх заробітної платні, і інфляція, багато з них залишилось без роботи. Тому на цьому пленарному тижні я, як голова комітету, вся наша фракція радикальної партії, наш лідер, будемо настоювати на тому, щоб законопроект 1851-1 мого колеги Дзензерського був винесений під стіни Верховної Ради. Я вважаю, що це питання повинно зрушитись з мертвої точки. Ми знаємо всі, що Національний банк працював над меморандумом між банками та позичальниками, але, на жаль, він сьогодні не працює, та й меморандум він не носить, скажімо так, це не закон, і він має добровільно виконуватись. Тобто я вважаю, що потрібен закон, який вирішить питання валютних позичальників. Є багато думок, скажімо так, що цей законопроект, їх зареєстровано порядка 7 законопроєктів, цей законопроект не є досконалим, але я вважаю, що ми повинні проголосувати цей законопроект. Якщо є якісь правки чи думки наших колег по коаліції, то вони після першого читання їх внесуть, і це питання повинно вирішитись. Дякую за увагу. Якщо якісь питання, будь ласка, задавайте. Шановні колеги, чи є запитання? Будь ласка. Да, будь ласка. Це «Голос України». Запитання, яке турбує багатьох вкладників щодо повернення вкладів. Зокрема, «Дельтабанк» – дуже величезний банк, який збанкрутів. Ви мали минулого тижня зустріч з ініціативною групою. На якій стадії вирішення цього питання? Чи будуть повернуті хоча б ті суми, що гарантуються фондом гарантування вкладів? 200 тисяч до 200 тисяч. Дякую. Ну, по-перше, дійсно, на тому тижні ми провели засідання, ми провели нараду з цього приводу. Там були присутні представники Національного банку, представники Міністерства фінансів, представники фонду гарантування вкладів. По-перше, що я почув, що держава забезпечить і в повному обсязі, якщо банк буде признається банкрутом, 200 тисяч, які повинна виплатити держава, будуть виплачені в повному обсязі. Це перше питання. Друге питання, дійсно, це дуже велика проблема. Якщо я не помиляюсь, 16,5 мільярдів – це ті вкладники до 200 тисяч, скажімо так, і приблизно така ж сума – це позичальники більш 200 тисяч. Ми провели нараду і вирішили питання наступним чином. По-перше, ми розділили на два питання цю нараду. Як це сталося? І ми написали багато запросів до фонду гарантування вкладів, до Національного банку, до Міністерства фінансів. І друге, що нам робити? Що нам робити, наскільки я почув, сьогодні група представників Дельтабанку плідно працюють з адміністрацією президента, бо щоб вирішити це питання, потрібна, по-перше, це політична воля. І як я розумію, на цьому тижні в них буде нарада з питань законопроекту, який пропонують представники Дельтабанку в адміністрації президента. На цьому тижні нам передадуть цей законопроект для вивчення, і якщо є здоровий сенс в цьому законопроекті, то і фракція радикальної партії, і я, як голова комітету, буду підтримувати цей законопроект в сесійному залі. Але, якщо я не розумію, остаточного питання сьогодні націоналізації чи не націоналізації цього банку ще на 100% не прийнято, ще йдуть наради з цього приводу. Хоча адміністрація тимчасово вже введена. Така ситуація. Дякуємо, шановні товариство, чи є ще запитання, будь ласка? Дуже дякую.